Доброго дня, хлопчики і дівчата. Я Олександр Назарець, голова громадської організації «Лубний Медіа» та журналістова компанія «Лубний». Настала зима 2019 року, і наша громадська організація розпочинає другий конкурс під назвою «Лубний Медіа». В цьому році умови конкурсу дещо змінилися. Перш за все, на конкурс приймаються лише відеосюжети. І в цьому році у нас визначена тема. Темою є висвітлення будь-якої проблеми у місті Лубни. До участі приймаються роботи як учнів міста Лубни, так і студентської молоді. Головний приз конкурсу – 1000 гривень. Роботи приймаються до 20 січня 2020 року. Тоді ж і буде визначено переможця. Крім цього, робота, яка отримає перемогу в нашому конкурсі, ми разом будемо намагатися допомогти її вирішити. Тож бажаю успіху всім, хто буде брати участь у конкурсі. Присилайте роботи на електронну пошту, чекатимемо на ваші матеріали. Долучайтеся до розвитку медіа у місті Лубни.